Бойовий товариш нацгвардійців, пес з кумедною кличкою Балбес, потрапив у геть некумедну історію. Собака зазнав поранень внаслідок ракетного удару по Олександрійському аеродрому 15 квітня. Військові знайшли улюбленця у важкому стані тільки через кілька днів після трагедії. Рвана рана передньої правої кінцівки в неї, зробили обстеження, надали першу медичну допомогу, обробили рану дезінфікуючими засобами, накладали пов'язки з мазями, також проводили лікування антибіотикотерапію, застосовували. Ветеринари поставили Балбеса на лапи, проте рана була важка і запущена, тож реабілітація триває й досі. Зараз роботи в олександрійських ветлікарів значно додалося, адже надають допомогу і чотирилапим гостям з інших міст України. Внутрішньо переміщеним особам вже в цьому році, з початку війни, ми надали допомогу 108 собакам і 72 котам. Собаки і коти – вони люблять своїх хазяїв і бачать, що хазяїн в стресі, тому що виїжджають з свого рідного міста, і собаки теж стрес переносять тяжко. І проблеми по захворюваннях любі, починає коліентеритколітів, це захворювання кишечника, і закінчується всіми тими хворобами, що може бути. А військові чекають повернення Балбеса у стрій і дякують чотирилапику за багаторічну службу. Цей пес, наскільки я знаю, що він живе вже около 14 років. Наскільки мій вік, він припав на 7 років, що я з ним служу. Проходив військову службу, він не раз нам допомагав проявити ініціативу в діяльності нашого горизонту. Хочемо виразити подяку цій собаці, нашому товаришу, нашому другу, в якого є кличка така Балбес, коротше. Лікарі дають позитивний прогноз щодо одужання Балбеса, а от повернути його колишню пильність навряд чи вдасться, адже унаслідок вибуху пес втратив слух. Втім, не втратив любов своїх побратимів. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.